Майже 99% із понад 254 тисяч закарпатських пенсіонерів отримали із 1 березня підвищені пенсії. У середньому це майже 455 гривень. Мінімальний перерахунок склав 100 гривень, а верхня межа сягає 1500. Індексація здійснена автоматично. 243 тисячі – це у нас пенсіонери по загальнобов'язковому державному пенсійному страхуванню, і біля 10,5 тисячі – це пенсіонери силових структур, які вперше проводилася індексація в цьому році. Їм ще індексація не проводилася ніколи. Збережно, скажімо так, доплати тим пенсіонерам, які у нас віком старші 80 років, 70 до 80 років, 65 до 70 років. 1,085 мільйонів – така сума пішла на виплати пенсіонерам краю у березні. Індексація раніше призначених пенсій проводилася шляхом збільшення показника середньої зарплати. А це 7405 гривень з урахуванням коефіцієнту 1,197 тисячних. Пішло підвищення або індексація пенсій чорнобильцям, як ми знаємо, учасникам бойових дій, інвалідам і тому подібне. Якщо взяти по категоріях, так, то, наприклад, учасники бойових дій, у нас інваліди першої групи, їх мінімальний розмір пенсії не може складати менше, ніж 6014 гривень. Так? Друга група 5518, третя 5262. Так же само із числа рекрутів, так, солдатів на службовій службі, так же само їм проведена індексація і їхні розміри пенсії, як перша, друга, третя група, так само відповідно там 5512, 5262 і 5010. Очільниця Пенсійного фонду краю назвала перерахунок складним та об'ємним. Постановою уряду визначено і умови для перерахунку пенсій. Зокрема, стосуються вони стажу. Якщо, наприклад, страховий стаж у людей старше 80 років, страховий стаж для жінок 20-25 років, то їхній розмір пенсії не може бути менше, ніж 3120. Так же само у нас таких пенсіонерів 3034. Так же саме пенсіонери віком від 70 до 80 років, там уже стар у жінок мав бути 30 і 35 років, їх розмір пенсії не менше, ніж 3 тисячі гривень. І понад 70 років ті їхній розмір пенсії не міг бути менше, ніж 2760. Таких у нас пенсіонерів 27 805. Щоправда, є категорія громадян, яким не перерахували пенсії. Перш за все, це люди, які отримують пенсію понад 20 930 гривень. Не індексувалися пенсії, які були призначені у 2020-2022 році. Чому? Тому що вони вже призначалися з нової середньої заробітної плати, а вона відповідно складала 9 тисяч, 10 і в 2022 році 10 500. Не підлягали індексації з 1 квітня, зараз це у нас пенсії державних службовців, місцеве самоврядування, прокурори і судді. Так? Тому що ми розуміємо, що їхній розмір пенсії, скажімо, по прокурорах і суді значно більше, ніж, а там вже ж обмежено до 20 930 гривень. Але державні службовці і самоврядування, яке було, їх індексація по постанові Кабінету міністрів передбачена з 1 липня. Начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області зауважує, пенсії держслужбовців двоскладові. Призначаються за загальним обов'язковим державним страхуванням і за держслужбою. У такому випадку автоматично індексують за більшою сумою. Нагадала також, що наразі мінімальна пенсія в Україні – 2520 гривень, а середня – 4270 гривень.